Чарівного часу, шановні українці, мої вам вітання. Зараз я вам покажу таку чарівну колоду, яка називається Санта Муерте. Ось я вже її тримав в руках, але колег, зараз я її при вас розпакую і покажу, як завжди, що це таке. Колода ця оракульного типу. От. Як працювати з оракулами, ви можете прийти до мене на курс і я вам це покажу. Курс, точніше, в записі. Це фактично 10 годин матеріалу, з яким ви можете ознайомитись. А зараз я вам дістану. Посилання буде нижче. Зараз дістанемо цю колоду. Тут у нас є карти. Ось, досить приємні на дотик. Зараз я вам просто покажу зображення, щоб ви розуміли, яку тут енергію. Тут є в нас що ще? Угу. Сорочки такі. Цвітучі черепа. Суть в чому? Ось книжка якась є тут. Книжка для книжок. Це тобто для того, як розуміти, як сам автор бачить цю колоду. Це додатково дає певну інформацію. От. Бачення самого автора, тому що все-таки кожен автор якісь таємні символи закладав і те, як бачить він. Зараз я вам покажу саму колоду. Ось, подивимося, ознайомимося, але я зроблю цікаву річ, я зараз просто візьму і запитаємо, давайте в рун, тому що руни – це ключові енергії, ось, які є ключі до всього, що вони нам скажуть, які енергії несе ця колода, колода Святої Смерті, основні, давайте дивитися, тобто тут бачите, основна вгорі ансузик, магія, магічна, тобто вона буде потужно працювати в ритуалах, всякими перекладами і всім іншим заміщенням. Колода несе, починається тут декілька алгоритмів окремих. Ось, три основних. Тобто сильна, потужна, магічна колода. Це основне, божественна. Як сама матінка смерть, і не дивно, тому що вона, по суті, транслює енергії смерті. Ось. Ми бачимо, що вона може робити. Може викликати кризу, руйнування і хвороби. Причому робити це буде творчо, тому що в нас що є? Наутіз. Ось, це змушення, це життя на вузол, це криза, яка призведе до руйнування, знищення через хвороби. Тобто через цю колоду можна гарно насилати хвороби, викликати різні кризи, там доводити до суїциду, але все-таки більше буде працювати, забере бажання жити творчий процес, тобто як кано. Доводити до суїциду або таким самим чином руйнувати життя. Далі, може давати зміни в роду, тобто і розширення, зцілення, що цікаво, але зцілення, знову ж таки, ми в контексті енергії дивимося рун, зцілення від хвороб, тому що вона гарно насилає хвороби. І, відповідно, може зцілювати через давати рішення, тобто зцілення давати рішення, але все-таки основна енергія її руйнування, гарно працювати магічно і розширятиме стабільність як практика, як магічну, так і розширятиме і дає міць в роботі смертю, тобто знищенню. І мислення, як гармонізувати. Тобто можна буде додатково наводити на запитання, як зцілювати. Даватиме розуміння, тобто відповідати на питання, як зцілити, як покращити. Через що покращити зцілити. А от на саме зцілення все-таки не варто її накладати. Вона більше під руйнацію, під насилання хвороб. Ось. Ну, і розширяє ваші можливості магічні. Так, це ми подивилися. Буду в майбутньому, мабуть, свої огляди робити. Розпочинати з рунічних підказок і трактувань. Ну, давайте будемо дивитися, що тут у нас є. Ну, це сама сорочка, дивіться, Свята Смерть, цей культ, це релігія взагалі-то є з приходом Іспанії в Південну Америку, коли вони були окупантами, вирізали місцеве населення і нав'язували їм, тобто, інородську релігію, ось цю релігію, з якою вони принесли з кров'ю, з геноцидом, тобто, ну, якщо ви будете вникати в християнство, зрозумієте, що вона побудована, це некрокульт, який створений для того, щоб нести геноцид і знищення інших народів, окрім обраного. Що й написано відкрито, тобто ніякого обману немає.
тому що перед творцем не можна обманювати. Але там, в Південній Америці, тобто Мексиці і південніше, в народів виник культ Святої Смерті, тобто Санта як свята, Муерте – смерть. Ну і Таро, тобто взяли, натягнули на класику, на класичну схему Таро. Ой, до речі, Таро – це не масонське, його сходу тампільєри принесли, знову ж таки. І тут просто взяли як святу смерть, цю релігію смерті, і там вона, до речі, як добра смерть, тобто її всі шанують, готуються до смерті. І це для них основна богиня. Тобто, дійсно, це потужна енергія, яка може зцілити, відсрочити смерть, вбити або і подарувати певні ресурси. Тобто, ресурси, як тут ви бачили, одал з берканою, розширити ресурс. Ну, це сорочка. Сорочка, знову ж таки, ось такі черепа чарівні. Ну, і поїхали. Так, тут у нас королева мечів, відьма. Дивіться, тут просто малюнки. Я її купив для того, що вони мені просто подобаються. Подобаються самі зображення. Я собі також такі захотів. Ось, будь ласка. Просто насолодіться цими малюнками, і ви відчуєте, чи вона вам потрібна. Якщо ви займаєтеся некромагією, наприклад, християнська, наприклад, хто ще не вийшов і хоче страждати, тобто працює не на своїй силі, а на егрегорі Яхве, от. Тим вона підійде, також підійде веретнікам, ті, хто насилають зло і роблять, ну, це в них як стиль життя такий, вони в цьому розвиваються, їм підійде. Ось, а також підійде, ну, всяким готам, ну, і іншим, тим, хто працює з магією цвинтаря. Цвинтарна магія. Дивіться, яка гарна. Це в нас хто є? Лицар, лицар мечів. Ой, цих жезлів. Ось, і на кожній карті ви бачите оцю некромагію. Некромагію, тобто, я, наприклад, з цвинтарем працюю, вона мені досить цікава. Я її, в принципі, брав не так для ритуалу, а більше для мантики, саме з конкретно з працею з духами. Тут бачите, ніби як череп розрізаний. Ось, образ черепа, який з нього зроблені ножиці. Ножиці, які можуть перерізати будь-що. Дивіться, ліс кривавий. Кривавий ліс, ну, як поле бою може бути, до речі, в мантиці. Король мечів. От такий. Він тут, до речі, не агресивний. Агресію сильно не несе, але статусність, бачите, погони офіцерів може показувати. Можна працювати гарно зараз, оскільки йде війна, ми прийшли, вибрали цей час з вами для того, щоб набити практику в воєнний, під час воєнних дій, то така колода буде гарно працювати, показувати, де саме померлий, де похований, бачите, от забивають цвяхи в труну, тобто як приречення може показати. Приречення. Що людина приречення. Це четвірка свордс мечів. Загнати в труну. Як бачите, то забитий цвях, тобто навіть хвороба, вона виглядає часто, якісь, от дійсно, якщо порча, то воно в людині, в енергетиці виглядає як якийсь, от, навіть схожий на цвях, який може бути загнаний насильно, який там вигниває, зазвичай, коли онко. Ну, тобто така колода може сприяти насиланню онко. Наприклад, на окупантів можете робити. Королева кубків, емоційна. Ось тут, бачите, сама смерть приносить ці емоції. Досить цікаво. Просто гарна робота художника, і стиль мені подобається. Стиль і... От. От смерть щось пише. Знову ж таки, як ми бачимо, прописує наутіс, який зруйнує через хворобу. Гарно спрацює. Четвірка жезлів. Яка жіночка, а? Жіночка така, яка може подати квіти, але з цим квітом може на підклади, до речі, показувати, або на привороти, підливи, така енергія, вона прям іде, оця троянди, квітучість, яка несе смерть, така, чорна вдова. Ось, будь ласка, які кубки, кубки з черепами, тобто скарби, які, вода також символ смерті, як ви бачите, кубки порожні, порожні, які несуть смерть. Так, тут у нас що, дивіться, який метелик. Метелик у формі тазу. Тазу, який розійшовся. Тобто щось розродиться.
через смерть, через умертвіння. Ну, смерть взагалі, я люблю смерть. Це я основна енергія все-таки справедливістю працюю, тому я, як бачите, живий, щасливий, здоровий, але після виходу з релігії все-таки справедливість, вона поза релігіями. То і смерть також люблю, тому що смерть, ну, до речі, моїм оракул, який я зараз створюю, оракул Крука буде. Там перша енергія, навіть яка карта проявилась, мені прийшла намалювати, це була смерть. Дивіться, яке шикування. Створення напою смертельного. Тобто, якщо подивитися, наприклад, запитати, чи створилося ритуал порчі на когось, то ось створився, можна сказати. Ось поєднання, наприклад, з такою, зародився, створився і розродиться. Розродиться в що, наприклад, ось, будь ласка, як гарно. Тобто на перегляд ритуалів, хвороб, чи наслалось, чи прислалось. Ось, давайте все-таки ближче покажу, як спрацювало. Які мечі. Вбивство. Причому тут мертвий вже вбиває напад. Може на керівника показати несправедливого, наприклад, який наносить шкоду і своїм підлеглим, але вже сам покійник. Ось, ритуал. Некроритуал показаний, будь ласка. Класна колода. Тобто показує, наприклад, звичайний піп церковний, там неважливо, чи католик, чи, ось, чи християнський піп. Оце вони, ті, хто по ночам нічні меси робить їх. Якщо ви не знаєте, то попи також їх навчають робити порча, прокляття, анафеми там всякі, ну, всяку чернуху. Ось тут хто у нас? Король. Сворд. Мечів. Ковтає. Шпагу. Тобто той, хто навіть не боїться піти на смерть. Відчить дух. От тут ребра, наприклад. Там таз, як жіночі хвороби. Тут може показати легерневі хвороби. І дивіться, ви вже можете навіть, дивлячись на ці карти, хто вміє ритуалити, хто там, наприклад, у мене на курсі Таро був. Ви можете бачити, як ви можете пробудовувати алгоритм. Тобто ось тут, наприклад, там був попереднє пробудування на жіночі органи, наприклад, зруйнувати жінку, тому що жінку не... найцікавіше на утіс, тобто кризу, яка доведе до суїциду, все-таки робити на знищення її жіночої суті. Ось, будь ласка. А тут, наприклад, знищення легень. Бачите, ребра? Знищення легені, тобто той, хто палить, можна його добити через це. Ось, роздуми. Роздуми емоційні. Цікаво. Дивіться, тут навіть красуня така жінка. Чимось єгипетським. Душа, мабуть, єгипетська стояла біля автора-художника, коли він створював цю карту. Дуже гарно. Так, що тут у нас? Тут у нас цікаво. Тут як надгробок, як бильце, але пророще чимось. Тобто, можливо, це карта зцілення навіть показати. Хоча це що тут у нас? Сімка кубків, але вона не зовсім. Вона оживаюча. Ось, мечі, мечі, вісімка мечів. Напад, готовність до бою, до оборони, напад. І так само частокіл мечів, який захищає від нападу, від негативу. Ну, як може оперативне втручання. Бачите, ділянка оперативного втручання, оперативне поле під час операції, проникнення в якийсь інший світ. В тому числі і внутрішній світ, як органи може показувати. Або як поранення. Ой, королева, жіночка така, смерть господиня, і тут така. Чарівниця, подивіться на ці витончені фігури. Тобто тут навіть, ну, ця смерть прекрасна. Прекрасна, я собі взяв колекцію. І карти, до речі, досить, не знаю, що за друкарство, вони матові. Вони такі, знаєте, як гроші, приємно їх, приємно гладити навіть. Приємно шершаві. Ось. Це мозок, дивіться, заблокований мозок. Тут воно в формі піки, як ураження голови і... заблокований, як закатований. Тобто знання є, але заблоковані знання, блок знань, нестача знань і тому подібного. Тут у нас жіночка, яка з кубками проходить. Така циганка, до речі, сьогодні бачив картину, що люди чомусь циган бояться, не донатять на ЗСУ, а бояться, щоб... Ну, дивіться, той, хто сильний, нікого... Українці є сильнішими за циган, тому що вони тут інородці, вони окупанти, вони наносять шкоду, роблять наркотику, торгують дітьми і все інше. Тому циган просто проклинайте в очі за те, що вони грабують вашу землю, забирайте їх ресурс. Кажіть, я проклинаю, забираю нанесене зло стократом множеним назад собі від вас, а вас жену геть. І немає чого їх боятися. Так, тут, бачите, в голові лабіринт, тобто як пошук виходу з якоїсь ситуації.
кубки, плюс говорять з емоціями, і тут в воді. Тобто емоційні, запутана людина, свідомість, наприклад. Ось ще, будь ласка, десятка. Десятка. Ті, хто знає, хто такі десятки взагалі в системі Таро, вони розуміють. Ну тут вона як сонячна якась занадто, тут з головою, бачите. Десятка мечів. Ну, метелик, який завжди означає метелик трансформацію. Тобто вона в цій колоді як егрегор, який перероджує тут, наприклад, голову. Зміни кардинальні, як те, що змінює голову. Так, тут у нас король жезлів. Ну, знову ж таки, роботяга, такий, як потрібно, дуже подобається. Класний, класний. Подивіться на цього чоловіка з вусами. Сомбреро. Сомбреро, такий іспанський стиль. Шляпка соломина, національна їхня, широкими полями, щоб не спалило голову, називається сомбреро. Так, тут у нас одиниця мечів. Туз. Такий цікавий, пробитий голову. Сила. Сила, яка тут замість, тут не як корона є, сонце коронує. От я сьогодні відео про світанок записував, магію сонця, магію світанка. Тут ось енергетика, яка заряджає цей туз. Будь ласка. Закохані. Партнерство, закохані. Ось, бачите, що якби смерть, кістки, але серця живі в них. Серця в них живі і будуть жити. І переливаються емоції з одного на іншого. Ну, тут ніби як чоловіка на жінку переливається, а жінка за нього тримається. Закольцована тематика, і щоб не сталося, партнерство понад усе, навіть після смерті. О, яке сонечко гарне. Аж мурашки пішли. Ах, сонце все-таки, у мене який сьогодні день сонця. Чарівний. Ось. Ну, шкода, що не круг. Але сонечко гарне. Дає музику, радість. Ну, музика, скажімо так, високі вібрації від цієї карти йдуть, хоч вони з черепом, але позитивні. Ось. Так. Така краса. Ключ. Ви бачите ключ? Ключ. Ключ в руках, ключ до знань. До знань і вирішує, кому його дати. Кому дати того ключа. Зірка. О, яка зірка. Відьма. Відьма індіанська, тут шаманізмом іде, прям шаманізмом, нічними ритуалами. Смерть, яка приходить вночі. Так. Ой. Тут збіговисько. Кодло, я б сказав би, КГБ під під'їздами, яке сидить. От така енергетика, яка всіх кляне в спину. Ну, і можна то саме розвернути. Ось, королева пентаклів іде за ресурсом. Тобто смерть, яка йде за ресурсом пожинати плоди. Небезпечна жіночка. Ось, і свята смерть. Ой, яка тут смерть. Вона вагітна. Вона вагітна, підготувала ліжечко, щось розродиться. Тобто тут смерть, яка дає життя. Бачите, наскільки це цікаво? Це зачаровує. Ось, такий туз чарівний. Туз жезлів. Ось, як ви бачите, він... Жива смерть, яка проростає, череп проростає, дає ресурс. Якісь багатоніжки, як істоти, до речі, можуть бути, паразити, вони тікають звідси. Тут у нас іде десятка. О, тут по ногам. Є клієнти часто, які звертаються. От, якщо потрібно закрити ноги, тобто зробити наутіс, переработити ноги, перебити, наприклад, тим самим кацапам чи якимось підрозділам військовим РФ, які прагнуть там зайти на Харків, ще кудись. Таку штуку на емблему того підрозділу цього рашистського малюєте, кладете просто, і хай вона вас ночує. Просто просите, переби їм ноги всім, посічкуй ноги. Так, ой, це магнас такий, дивіться, тут стільки сила вогню така просочена, атрибути впливу, портальна штука, тут бачите, кристал, який допомагає розкривати яснобачення, як я розповідаю на курсі. Але хто в мене на курсі, той бачить, тут предмети цікаві. Ну і сила вогню. Вогню. Портальна карта. Цікава. Тут він, правда, трішки як торговий вийшов. Торговий представник. Ось, така. Ключ, мені більше як щітка йде. Бачите, ключ від чого відкрити. Коханці, закохані. Тобто щось їм відкриває. Можна відкрити почуття якісь. Наприклад, старим стосункам, які померли, ця карта допоможе, я вже бачу, куди можна класти.
Ось в роботі з тими, кому потрібно відновити почуття. Ну, сім'я, яка там прожила років. Після 3 років сімейного подружжя, чи після 9, циклічно часто виникають помирання стосунків, і цю карту можна туди використовувати. Ой, Ієрофант тут такий. Можливо, тут показано, я просто колись дивився цікаву передачу про цей культ релігійний, а не пам'ятаю, які в них попи виглядають. Можливо, це піп цього релігійного культу, який глаголить якусь істину, пов'язує. Так. Ой, тут сила. Сила, яка душить дракона, тобто в індіанських племенах корінних, яких знищили окупанти, там йде культ змія, вони дуже його поважали. Тримають змія за жабра, ось, і ну, це дійсно сила. В їхній культурі тримати бога за ніздрі. Ну, фактично, що ви спіймали удачу за ніздрі, показано на цій карті. Тобто сила, яка тримає бога за носа спіймала. Так, карта місяця, карта страхів, порч. Ага, є тут страх, дивіться, тут для учнів хай згадають роботу з дзеркалами за дзеркалям і водою. Дзеркало як з водою працювати. І вони цю карту зрозуміють. Карта портальна, можна насилати страх і працювати зі снами, насилати страхи. Тут не про ману, тут реально про страхи насилати. Вона буде показувати. Ну, істот по той біччя і за дзеркаля, до речі. Учні в курсі. Так. Херміт. Цікавий він тут, самітник такий, усамітнений в труні. В труні усамітнений. Ну, найкраще, самотність – це сховатися від всіх. Але тут є світло, тобто світло дає якусь надію, просвітлення чогось, умовно, соул в труні. Кубки, туз кубки. Ну, тут, як завжди, емоції через край, тут з грозою, небо погане і, ну, тут явно емоції більш в негативному контексті. Тут нас іде смерть. А, це світ такий, world. Ох, світ. Світ різнобарний, відкритий, але смерть править світом, так. Тому що на нашій планеті, в нашому матеріальному світі, смерть вирішує. Вирішує все, по суті. Зупиняє чи перероджує. Дурень тут такий. От. У мене перша асоціація, до речі, з ноутбуком. Тобто той такий айтівець-початківець, який йде вперед, хоче переродитися, хоче змін. Тобто кожна людина, по суті, кожен клієнт, який звертається до мага за магічною допомогою, от в позиції такого нульового аркана, який хоче щось розпочати нове. Ось. Свічки горять, енергію дають, портал відкритий. Прагнем змін, йдемо вперед. Ось справедливість. Ну, справедливість як справедливість. До речі, хрест правильний. Рівнобічний, що вказує про справедливість. Ось. А, тут навіть ваги я просто зразу не побачив. Ось вони є. Вони просто в тоні зі стіною зливаються. Тобто тут не тільки коса, а є ваги і зважують, кого прибрати, кого ні. Нагадую вам, прибираю завжди сильних, прибираю завжди слабких, сильні виживають. Наприклад, якщо релігія християнства каже, що ти раб, раб завжди слабший за господаря. А господар хто? Богом обраний народ, той хазяїн, в нього є раби. Раби Бога Яхви, тобто Бога-покровителя обраного народу. І якщо людина раб, то гине в виборі, коли є вибір, то гине завжди в природі слабкий. Якщо людина визначає себе рабом, і це не метафорично, тому що якщо людина пише раб, то невільник, то це слово ключ, воно робить рабом і знищує. Знищує, дивіться, раз, і знищили. Все справедливо. Оце справедливість. Справедливість завжди знищує слабких. Подумайте, чого у вас війна зараз. У нас, ну, в мене війни немає. Відуючи осторонь направляють, щоб, ну, я сюди прийшов, щоб вас не знищили всіх. Чомусь ви петицію не підписуєте. Ну, я окремо зніму відео скоро про прислали мені юрист. Скріншоти вона все підготувала по тому, що в нас зомбування, точніше гіпноз, узаконений гіпноз,
в Україні. Це в 2007 році було прийнято. Я вам про це відео окремо зніму. Слідкуйте за каналом, і ви подивитесь, як нас цікаво, чому так, і люди не вмикають мозок. Воскресіння. Поховали, а він встав і живе. Ось як цікаво. Суд, не суд. Несудимий суд. Так. Фортуна. Тут, дивіться, як цікаво. Тут зображено, як руна, по суті, Ейвас, яка несе зміни, яка обертається. Обертається, тобто, верхи, не дивіться, біла смерть, чорна смерть. Тобто, добра і зла не існує. Є тільки сила і слабкість. Хтось рулить, хтось перемагає, крутиться. Тут обертання є. Є транспортний засіб в формі смерті. Так. Тут мечі, сподівання. Сподівання, тут хоуп написано як сподівання. Бажання, мабуть, сховатися в труні, пересидіти. От у нас, наприклад, війна, вона чітко показує, що пересидіти не вийде. Якщо хочеш, тебе не влаштовує якийсь корупціонер чи хтось, то бери свордс, мечі в руку і вирішуй це запитання. Тому що пересидіти не вийде. Будеш сидіти, то просто труну спалять, поховають, якщо зарізиш там. Ну, або ракета прилетить. Так. Помірність тут. Сяюча така жіночка. Помірність непомірна. От, не досить вона. Вона не негативна тут якась. Більш на підлив схожа на якийсь ритуал. Якщо темний, може показати. Тому що, знову ж таки, це оракульна система. Оракули. Тут імператриця така з скіпетром. Прикрита, прихована, але багата. І вона з блоком на дорозі до неї. Тобто неприступна жінка, яка статусна. От. Обрані до себе бидло рабів не підпускають. Немає. Якщо метафорично, нічого немає. Є слово ключі. Якщо людина себе називає рабом, то вона є бидлий раб. Якщо людина називає імператрицею, то вона й буде імператрицею чи імператором. Так. Король кубків тут стандартний алкоголік, тобто людина схильна до залежності, емоційна, яка п'є, дубасить жінку, дітей і знову п'є, щоб виправдати себе. Так, туз пентаклів, тут багатство, тут як скарб. Дивіться, в черепі є золото, тобто потрібно змінитися, щоб отримати це золото. Можливо, знайти скарб. Тобто для тих, хто археологів, хто займається копом, карта на удачу. Тобто все, що колись відмерло, можна відродити і перетворити в гроші. Про це ця карта. Так, тут що в нас? Трійка цих посухів. Трійка палець. Ну, знову ж таки, тут бачите, жезли все-таки червоне активне, тобто вогняні кольори, які проростають, дають силу. Тут як в жезлах закодоване життя, я дивлюсь. Так, пентаклі. Отут цікаво. П'ятірка ж так, пентаклів. Іде рух по черепам. Тобто пройтися по головам, і взяти своє, пройтись по головам, щоб здобути ресурс. Тобто може показувати людину, яка йде по головам, щоб здобути ресурс. Знову ж таки, справедливість ніколи не покарає тих, хто йде по головам, а люди тільки мовчать, бубонять, але нічого не зроблять. Якщо людина проклинає, озвучує, що я не дозволяю мене ображати, там посилати на смерть, ось з автоматом на БТР, ось хто мене чує, той знає, про що я говорю, той потрібно карати. Поки ви не озвучуєте, це мовчазна згода. І таке ніхто карати не буде. Тому що несправедливо карати за те, чого нема. А щоб воно було, то його потрібно озвучити, прописати. Так, ось ще, будь ласка, пентаклі, ресурс, рахівниця, щось рахують, але заогорожує. Рахунки, звести рахунки. Кубки. Кубка. Така цікава карта. Емоції. П'ємо, випиваємо на трьох, може показувати зраду. Зраду, третю особу, коханку. Тут як чоловіка жінки споюють. Запросто зразу покаже. Покаже зраду, темне приміщення, гульбан. Гульбан, так, король пентаклів. Тут той, хто знайшов такий свій скарб, тягне. Або охоронця скарга. Так, тут повішений. Цікавий за голову. Але впевнено рухається вперед, що також цікаво. Навіть з відіраною головою. Так, тут пентаклі у нас, четвірка пентаклів, хтось лізе вгору, така неоднозначна карта, смерть над домом, але хтось хоче її прогнати. Так, тут знову ж таки вирощування ресурсу, хтось поливає, щоб отримати ресурс.
карта росту грошового ресурсу. Але грошей немає, бачите, це голодранець, це обідрана людина, який нічого не має. Але вона намагається щось проростити, але, ну ж таки, хто працює, той щось проростить, хоч щось. Хто нічого не робить, той нічого не отримує. А вкраде, то якщо хтось озвучить, що той в мене вкрав, хай буде проклятий, тоді справедливість до нього прийде. Не озвучити, не прийде. Так працює Всесвіт. Імператор. Тут імператор такий войовничий, знову ж таки, скіпетр в нього влади є. Він тут не більше про гроші, але більше про те, що він просто має владу, насолоджується владу. Тут такий царьок, який любить свій вбивати. Ходімо й далі. Так, у нас тут небагато залишилось. Що тут нам? Король ресурсів. Ось такий лицар удачі, найманець, який заробив гроші в бою. Так, тут що у нас? Двійка пентаклів. Ха, цікаво, тут не маніпулювання грошима, тут якби договореність, договорнячок якийсь. Цікава карта, буде гарно мантику робити про наших. Чи є договорняк, наприклад. Ось так, тут що у нас? Мечі, ой, паліці, жезли, посухи. Ну, знову ж таки, вогонь, роботяга, червоний колір, готовий до активних дій. От такий бунтар, той, хто не раб, а бере і робить карта роботи, жезли роботяги. Той, хто вирішує свої проблеми працею, а не чекає, що хтось за них прийде, якийсь бозя зробить, чи магія, там відьмак зробить, раз і зробить дитину. От, хоча би потрібно це попрацювати, чи перемогу. Так, тут що в нас пентаклі? Пентаклі, які людину привалило в пошуках пентаклів, тобто не втома, а шістка пентаклів завалена. Завалена пошуком ресурсів роботою. Але грошей тут немає. Але просто її розчавить робота. Це коли для тих, кому потрібно змінити роботу. Карта про це. Так, тут що в нас пентаклі? Пентаклі, вісімка. Ну, тут якась хитрість іде. Хитрість, готовність до чогось, отримати гроші. Сплата боргів можлива. Так, о, диявол. Диявол коронований. Дивіться, який красень. Музичка тут грають, виступають для нього. Ну, оце більш на імператора мені тут схоже. Енергія, чим той офіцер, генерал, який тільки заради вдосконалення амбіцій при владі. Тут диявол такий потужний, агресивний. Не про спокусу, а більш про плату за спокусу. Тут в нього всякі бісики працюють з ним. Так. Король кубків тут такий, як жигало. Той, хто спокусив жінку. І, ну, спокусник. Дарує емоції, але цим користується. Тут пентаклі, як час показаний. З часом акуратно. Ну, нагадування про час. Час. У нас дається час, щоб ми сюди прийшли, чогось досягнули. Якщо ми не досягаємо, нас перезавантажать. Так, паш пентаклів. Починає щось заробляти, а мов красти. Ну, якийсь початок ресурсу є. Якісь скипка хліба покладена в торбину. Тут четвірка емоційна. Моряк, який багатоніжки. В злиднях нічого немає. Злидень. Тобто людина, яка порчена, проклята. Ось в такому плані. Ой, башта. Башта тут запутана, бачите, верх і низ. Цікаво. Башта без ходу дверей. Тут не про руйнування. Тут про запутаність. Можливо, руйнування мозку. Так, ну давайте щось запитаємо. Так, тут друга карта сорочки. Вона так і не потрапилася. На що тут? Одна сорочка. Ну, дивно. Ну, маркетингові вкладиші, тому що вони тут дві. Чому? Тому що їх розрізають. Розрізають так карти. Я не бачу, дивіться, вони так розумію. На маркетингових рекламних тут збоку не буде малюночка. Його немає більше. Ну, можливо, одну вклали, економлять папір. Чи ще розмістили одну карту, щоб менше ліси різати, що добре. Ось такі чарівні карти. Мені вони подобаються. Давайте щось тоді запитаємо в них. Запитаємо, роздивимося, що у нас буде зараз. Давайте. Про що запитаємо? Про смерть. Що потрібно для закінчення війни?
українцям. Давайте подивимося, будемо читати як більше каракули, не будемо прив'язуватись до системи Таро, просто як каракули. Що потрібно зробити, щоб прискорити нашу перемогу України, щоб ми перемогли окупантів, знищили, розвалили РФ. Що потрібно зробити для перемоги? Ось, башня руйнування, з цього запутана ситуація, знову ж таки, башта руйнування запутаної ситуації, потрібно вийти. Вийти тут навіть туз, почати працювати, об'єднатися, робити роботу, вливати енергію в роботу, дивіться, працювати. Ну і останню карту давайте в три подивимося. Ось, почати працювати. Працювати і пропрацьовувати, виходить, башту і не похиляти голову, тому що люди багато розкисли. Чекають, що хтось буде робити. Ну, шановні, як мені казали в ЗСУ, кожен може купити ФВ-дрон за 10 тисяч гривень. Ось. А гостинця до нього знайдете. І запустити його може кожен. За пару кілометрів, так що і не знайдуть. От. І вирішить свої проблеми. От. Я не тільки про прифронтові зони кажу. Тобто, складна ситуація запутана, але оце, що нам каже, потрібно прорости, влити енергію росту і почати працювати. Працювати і виходити з цього стану. Каша в голові, все-таки почати думати, брати справу в свої руки, працювати, ростити майбутнє для своїх дітей, ростити перемогу і не бути в цьому стані злидні, побитого вкраденими ресурсами земляними. Тому що ви ж повинні розуміти, що чим довше війна, тим більше ви за неї будете платити, ваші діти і внуки. Тому що те, що ви дозволили розікрасти, все вивезли за кордон, от, зараз нам дають не безкоштовно. Ось, це там навіть та Польща, яка їм як допомагає, щоб на неї не напала, вона також потім скаже, що давайте, я ж помагала, давайте платіть. Це те, що потрібно зробити. Тому що дивитися, коли закінчиться війна, чи розпочнеться, ну це справа недячна, вона розпочнеться чи закінчиться тоді, коли люди захочуть. От як нам показали, коли дурь з голови виб'ють і закінчують. Ну ми можемо глянути, наприклад, чи що буде з війною, по тому, що зараз більшість людей прагне, думає, що буде з війною. Ну давайте на осінь подивимося. Що буде з бойовими діями в Україні. Оп. Емоції, тобто смерть, негативна карта, буде продовжуватись, диявол буде забирати свою паству. Ось як ми бачите, пожирати і остання карта, магічити. Тобто будуть, війна не закінчиться. Буде смерть, негативні емоції, буде сили, які на цьому на війні заробляють активно, гульбанять, заробляють, буде жертвопереношення, тобто, і буде магічні процеси, тобто війна буде продовжуватись, ми будемо змінювати. Відаючі будуть змінювати. Ось що будуть змінювати, давайте глянемо так. Просто єднання, партнерство, перемогу, от вирощувати перемогу. Ось, активно піднімати сили, внести перемогу. Тобто будуть об'єднувати, відуючи, все-таки працювати на перемогу. Через партнерство гуртувати мертвих, піднімати. Тому працюємо далі, чекаємо весни, буде все добре. Ось, чомусь пам'ять на телефоні, стільки з подорожі приїхав забита, і 4 рази обірвалось, тому буде склейка з багатьох відео. Ось така колода. Розмовляє гарно, працює, чуючи рівно. Мені вона подобається, як бачите, робоча, показує правду. Руни класно її розкрили, показали. Знову ж таки, хто хоче навчитись цьому робити, магом може стати не кожен, а той, хто здатен навчатися, у кого інтелект вище середнього. Хто здатен навчатися самостійно, той може стати магом. Тому що магія – це наука. Якщо можете займатися наукою в будь-якому віці, то магія для вас під силу. Якщо людина інтелектуально не розвинена, ну, то що ж тоді зробить? Тоді не зробиш. Якщо немає грошей на курс, наприклад, на свій ріст, не тільки курс, а взагалі стурується на їжу, на курс, то це біда. Це порча на бідність, це потрібно пропрацьовувати. Для того, щоб бідності не було, гроші люблять роботу, працювати. Берете і працюєте. Працюєте, тоді будете мати все. Ось, бачите, працюєте. Гуртуєтесь, йдете до успіху через роботу. Ну, в принципі, стандартний алгоритм виходу з бідності. Згуртувалися, об'єднались. І до слави йдете через що? Через прорив, підйом вгору, через роботу.
От так. Хто працює, той отримує перемогу. Навіть карти нам про це кажуть. Ну, я не тільки про бідність, про все інше. Про перемогу також. Тому на цій гарній ноті, що потрібно працювати і брати відповідальність на себе, не бути рабом Божим, а бути богообраними всіма богами українцями для того, щоб правити своїми долями, допомагати іншим рости. Працюємо. Слава Україні! Смерть ворогам!